Доброго ранку усім, хто прокидається разом з нами. Це рубрика «Кіноманія». І наша редакція невпинно дивиться різні кінострічки, щоб порекомендувати вам тільки найкраще. Сьогодні фанати світу Марвел будуть щасливі, бо стрічка, про яку ми поговоримо, саме з цього світу. Темний лицар. У місті з'явився якийсь кримінальний геній на прізвисько Джокер. Його грим приховує спотворене обличчя. Джокер провертає хитромудре пограбування банку. Брюс Уейн, він же Бетмен, продовжує свою боротьбу проти злочинців. На сходці ганстерів Гембл оголошує нагороду за голову клоуна. Джокер переходить до Гембла і розповідає історію про те, як його батько вбив його матір, і про те, як батько зробив йому посмішку, розрізавши рот. Після Джокер вбиває Гембла. Це спричиняє за собою масові вбивства мирних громадян. Джокер нещадно нападає на людей, закликаючи Бетмена зняти маску. Клоун мріє побачити світ у вогні. Він грається з людьми і Бетменом, як з маріонетками, шантажуючи і вбиваючи. Новою іграшкою Бетмена, крім Бетпода, стає нова модель машини Ламборгіні. Зазвичай Брюс у вигляді свого альтер-его рятує жителів Готема на Бетмобілі. А тепер прийшов час прокотитися і на новій спортивній машині Ламборгіні Мюркілаго LP640. До особливостей цієї машини входить 640 кінських сил, 12-циліндровий двигун, здатний розігнатися до 211 миль на годину. Крістіан Бейл у ролі безстрашного мецената Брюса Уейна, що вдень витрачає гроші, а вночі рятує місто. Хіт Леджер зіграв головного антагоніста Бетмена, страшного та божевільного Джокера. Майкл Кейн виконав роль, як завжди, вірного дворецького Вейна – Альфреда. А от Харві Дента, ще одного противника Бетмена, зіграв Аарон Екхарт. Щоб підготуватися до ролі Джокера, Хіт Леджер жив цілий місяць один в готелі, розробляючи психологію свого героя – артикуляцію і голос. Останнє, за його словами, було найважчим. Актор вів щоденник, в якому записував думки і почуття Джокера. Також він в підготовці до ролі взяв манери Алекса з «Зведеного апельсина» і Сіда Вішеса з гурту «Sex Pistols». Дві премії «Оскар», «Золотий глобус», «Бафта» та ще 149 різних нагород. Стрічка «Темний лицар» однозначно зібрала усі найпрестижніші кінонагороди. На пол! Всім лежать! Нікому не двигатися! Нікому! Лежать! Он все отстрелял. Где ты учился считать? Стрічка «Темний лицар» – це одна з найкращих екранізацій марвелівської історії про Брюса Уейна або, як його ще усі знають, Бетмена. Її рейтинг, за даними сайту IMDb, склав 9 балів з 10. І наша редакція згодна з такими цифрами. Приємного вам перегляду та більше гарних людей у житті!